На ранок ми їли колбасу алового кольору із білими цятками копчена, вареники з картоплею і солену капусту. Коли ми це поснідали, дві дитини на першому уроці заригали, їх забрали додому. Деяких дітей в лікарню, але мені вночі заболіло, і в мене була сильна рвота, що в мене тут аж полопало. Симптоми в усіх схожі – блювання і болі у шлунку. 113 дітей за добу, а це учні перших і других класів Хмельницького НВК номер 2, раптово не здужали після шкільного сніданку. Перелякані батьки кажуть, найстрашніше те, що причина захворювання невідома. Всяке може бути, може з вечора щось не то з'їли, звісно. Ну, позвонили, сказали, що така ситуація. Потім мені дзвонять батьки, кажуть, що в школі дітям стає зле. Тобто їх не то, що вирвало, їх просто-напросто, ну, мене малу, то вивертало. Що сталося з учнями, освітяни пояснити не можуть. Кажуть, все роблять за нормативами. А ще думають ввести в навчальному закладі карантин, аби вберегти решту дітлахів від невідомої хвороби. Продукція сертифікована, ми отримуємо продукцію безпосередньо агропродукції. З цим поставщиком працюємо багато років і ніяких нарікань на цього поставщика не було. 113 дітей вже на теперішній момент звернулися до педіатрів, до лікарів. П'ятеро дітей, які знаходяться в інфекційній лікарні з цієї школи, тобто які були шпиталізовані, в них діагностована ротовірусна інфекція. Імовірно, будемо вводити карантин в перших-других класах, де найбільша кількість захворівших дітей. Розглядаємо цей варіант. До школи покликали спеціалістів, які наразі проводять епідемічне розслідування. Проводиться відбір проб харчових продуктів, відбираються змиви на харчоблоці, проводяться лабораторні дослідження можливих захворювань персоналу, тобто дослідження на патологічний стафілокок, на кишкову групу інфекцій. Ми працюємо стосовно доведення можливості передачі інфекційного агента від працівників харчоблоку до дітей або можливого порушення технологічного процесу приготування тих чи інших страв. Працівники їдальні розводять руками, запевняють, годують дітей свіжими продуктами із чистого посуду. А ще зауважують, той самий раціон споживали учні 3-х та 4-х класів, вчителі та самі кухарі. І без небажаних наслідків для здоров'я. Казали вчителі, що перша дитина, яка прийшла, що почала сама ригати, без нічого, навіть нічого не приступила, нічого не їла. Вона без причини. Ще поки, ну, виясняють, у нас є санпідстанція, яка робить проби, у нас все стоїть. У нас в основному на кухні чистота, порядок, продукти тільки получаємо, видаємо зразу. У нас такого, що зберігається 10-20 років, такого нема. Це ж діти, самі розумієте. Посуда вся чиста, миємо. У нас хлорний засоб так само є, дезактин, все чистенько. Ну, причину ми ще не знаємо, виясняємо. Причину раптового нездужання фахівці з'ясовуватимуть кілька днів, а поки, щоправда, неофіційно припускають. Найімовірніше, діти заразилися ротовірусом, який останнім часом поширюється не лише в Хмельницькому, а й областю. Анна Михайловська, Віктор Кривий для інформаційного випуску.